Під обстріл близько опівнатретьої ночі потрапили 26 житлових будинків. У них загалом вилетіло 74 вікна. Повідомив міський голова Олександр Сінкевич. У 7 будинках частково пошкоджений дах. Серед таких – помешкання Ольги. Її будинок знаходиться в кількох метрах від місця влучання російської ракети. Я проснулася полтретьего где-то, и как раз с мужем первые взрывы начались. Где-то, я говорю, где-то в городе. И потом мы стали там возле туалета, где мы всегда прячемся, и в это время вот этот страшный взрыв. Соседская квартира была закрыта, открыла полностью, окна на кухне выбили. Суттєво постраждали 3 лікувальних заклади. В них вибиті вікна, двері, понівечений фасад будівель. У кабінетах і палатах пошкоджені меблі та стеля. Приміщення засипані уламками. Сьогодні мені сторож десь у 2:30 ранку дзвонить. У нас прильоти. Він чудом залишився непошкоджений, тому що якраз вийшов по своїм фізіологічним мужам. Ракета упала буквально в 5 метрах від здання, від будівлі. І взривною вибуховою волною вибило не тільки вікна, а й скорежено все внутрі. Тобто це крило центру повністю унічтожене. Там і техніка, і оргтехніка, і інструментарії, і холодильники, кондиціонерів, все горівши, меблі, пристрої, дуже багато всього. Пошкоджень зазнали будівля готелю та музею. Під удари потрапили також освітні заклади, серед них дві школи. Зруйнована будівля одного з миколаївських університетів. На годинник він зафіксував час прильоту. І Миколаївський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти вдруге було понищено. А сьогодні відбулося нищення головного корпусу. Біля 70 вікон практично немає. 6, здається, дверей, які не підлягають поновленню. Знищена техніка, меблі, матеріальні цінності, які знаходилися в аудиторіях і в кабінетах. Але головне, що люди живі, цілі. Все це ми поновимо. Російські війська випустили по місту та області більше 5 ракет С-300, повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Сьогодні вночі 4 вересня російські окупанти вчергове обстріляли місто Миколаїв та область. По Миколаєву вчергове гатили ракетами з протиповітряної системи С-300. Наскільки нам відомо станом на зараз, можна сказати, буквально чудом залишився цей випадок без постраждалих, без травмувань та загибелі цивільного населення. В області посілили окупанти вчергове в елеватор, що є дуже знаковим, враховуючи те, що зараз відбувається експорт зерна. На місцях від самого ранку працюють комунальники, які лагодять електромережі, газові комунікації та водопровід. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.